Вітаю вас, друзі! Нещодавно російські пропагандисти усе питали, куди ж поділися українські морські дрони. Применение безэкипажных катеров со стороны украинских формирований мы уже то ли две, то ли три недели не наблюдали. Ти обратив на це внимання? Мені кажется, не накапливаю. Сьогодні вони дізналися відповідь. Росіяни повідомили, що цієї ночі поблизу Криму їх атакували невідомі морські дрони. Правда, вони успішно відбилися, а втрат немає, тільки є нюанс. За повідомленням головного управління розвідки, за допомогою морських дронів цієї ночі ГУР знищило російський військовий катер біля берегу Криму. Тож можна казати, що сезон застосування українських морських дронів знову відкрито. Росіяни це також прекрасно розуміють, а тому вони постійно посилюють заходи безпеки у бухтах тимчасово окупованого Криму. Але це далеко не усі новини із того напрямку, тому що також, можливо, пару днів тому Збройні сили України знищили російські іскандери у тимчасово окупованому Криму. Принаймні на місці, з якого мали працювати російські іскандери, було помічено пізніше великі пожежі. Їх було видно на супутникових знімках. І з цього ж району росіяни дійсно раніше здійснювали пуски балістики. Ну от, пожалуйста. Але основна тема сьогоднішнього випуску буде дещо інша. Ми з вами поговоримо про те, як росіяни здійснюють і планують нові диверсії у країнах Європейського Союзу. До речі, а як їм це вдається? Тепер Германія, де, несмотря на ростущий на Западі градус русофобії, немало людей испытывают искреннюю симпатію к нашій стране. Тож я спробую відповісти на це питання, але спершу нагадую, вам варто підписатися на мій канал, якщо чомусь ви досі не підписалися, натиснути лайк до цього відео та лишити під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Зайдемо і здалеку, хоча іще не настало 9 травня, усе одно на так званій Росії вирує побіда. Цього року у Москві планується традиційний парад, але не буде безсмертного полка. Його знову скасували через побоювання щодо безпеки. В зв'язку з существуючими угрозами общественной безопасности центральний штаб безсмертного полка Росії прийняв рішення не проводити шествие безсмертного полка в 2024 году в очному форматі. Нагадаю, що так звана Росія скасовує частину масових заходів на 9 травня вже не вперше. Минулого року було так само. Парад і шествие безсмертного. Як це відміняти? Це святий праздник. Натомість у росіян замість скасованого безсмертного полка є альтернатива – провести безсмертний полк вдома або в інтернеті. Но портрети ветеранов можна буде розмістити в інтернеті на окнах кожного дома або під стеклом машини. Коротше, діджиталізація дідов цього року на так званій Росії триває повним ходом. Діди і прадіди будуть смотреть на нас з екранів. Не скасовувати дідів на палках росіяни вирішили тільки у двох випадках – або як якщо це під час війни проти України безпосередньо на фронті. Це мій дід, участвував в боях в Сталінграді, в Брянську. Або якщо дідів на палках будуть носити росіяни та ті, хто їм співчувають, поза межами так званої Росії. Я теж друг Росії, к тому ж наполовину русский. Андреас, сын советского офицера, правда, долгие годы этого не знал. Отец покинул Германию до его рождения. І ось тепер давайте поговоримо про диверсії на території Європи і хто ж може їх організувати та вчинити. Видання Financial Times учора опублікувало цікаву статтю, у якій було заявлено, що так звана Росія готує диверсії по усій Європі. Про це повідомили у розвідувальних службах одразу декількох країн Європейського Союзу та й не тільки, і навели декілька прикладів. У Великій Британії підпалили склад із гуманітарною допомогою для України. У Швеції сталася низка залізничних аварій. У Чехії намагалися пошкодити залізничну сигналізацію. В Естонії стався напад на автомобіль міністра внутрішніх справ. У Німеччині запобігли нападу на військові та логістичні об'єкти. Останнім часом дійсно з'являється багато повідомлень про здійснення тих чи інших диверсій на території країн Європи. І, звісно, це не випадковості. Причому такі диверсії росіяни здійснюють
здійснюють від самого початку російсько-української війни. Нагадаю, у 2014 році росіяни підірвали склади із боєприпасами у Чехії. Після того, але правда вже за декілька років, Чехія вислала російських дипломатів. Чехія діє в руслі русофобського фарватера США. Згідно із даними офіційного розслідування, оцю диверсію вчинили російські ГРУшники. Ті самі, які раніше їздили любуватися шпилями у Великій Британії і отруїли Скрипаля. Собор дуже красивий, там дуже багато туристів, там дуже багато російських туристів. Ми гуляли, наслаждались вот этой вот англійською готикою, вот этой красотой. Тож, говорячи про диверсії, які росіяни можуть організувати на території країн Європи та і не тільки, треба у першу чергу поставити питання, хто може бути організатором і виконавцем оцих диверсій. Деякі країни просто кишать росіянами на своїй території, і оці самі росіяни вже зараз, заздалегідь, почали проводити свої безсмертні полки. Ось, наприклад, Австралія, Туреччина та Японія. Намагаються шукати і вшановувати своїх дідів росіяни по усьому світові, навіть у Аргентині. Для нас дуже важливо те, що, во-первых, щоб пам'ять не стерлась. Ну а на території нашого головного партнера у Сполучених Штатах Америки спокійно працюють як російські пропагандисти, так і та сама російська агентура, яка навіть не ховається. Ну і, звісно ж, Європа. Та сама, загниваюча, яку росіяни ненавидять, яку росіяни терпіти не можуть, але до якої вони постійно пхаються. Ось заходи у Мадриді відбулися учора. Найбільші безсмертні полки цього року будуть відбуватися у Німеччині. Вони вже там почались. Німеччина – це дуже важлива для нас країна. Вона нам надає найбільші обсяги допомоги після Сполучених Штатів Америки. Це найбільший донор військової допомоги серед усіх держав Європи. Разом з тим, на території Німеччини проживає величезна кількість росіян. І час від часу ці росіяни вчиняють злочини щодо українців. Нещодавно один росіянин вбив у Німеччині двох українських військовослужбовців. Дуже люблять мешкати у Німеччині також і російські пропагандисти. Один із них, наприклад, сидячи у Німеччині, закликав до ядерної війни проти Європи і Німеччини, зокрема. Таке відчуття, що вони хочуть ядерної війни. Вони просто провоцирують війну. Моє мнення таке, хоча я живу в Європі. До речі, після того із ним нічого не сталося. Він спокійно сидить у Німеччині, катається періодично на так звану Росію і потім повертається до Німеччини, а у німецьких правоохоронців до нього немає питань. І з ним тоді погодився інший пропагандист, який запропонував, що, можливо, замість ядерної війни можна проводити на території Європи диверсії і вбивати політичне керівництво низки держав. Ліквідація політичного руководства, правительства, яке приймає ті рішення, які приймає, парламентарії, які приймають ті рішення. Отож, росіяни роками здійснюють різні диверсії на території держав Європи. Вони цього, власне, і самі не приховують. Вони до цього публічно закликають і хизуються. Деякі росіяни при цьому сидять у країнах Європи. При цьому більша частина держав Європи практично нічого не робить для того, аби росіян позбутися. За винятком хіба що країн Балтії. Час на збори і вони страни. Борис Катков в свої 82 і представить. Не мог, що його об'являть угрозою національної безпеки Латвії. Дозволяти росіянам лишатися на території держав Європи – це створювати небезпеку для самих держав Європи. І потім не варто дивуватися, чому відбуваються диверсії. Щоби диверсій було менше, треба усіх отих, хто виходять на отакі заходи, просто назад відправляти на так звану Росію. Зараз буде дуже багато приводів для цього. Тим паче на так званій Росії безсмертного полка немає. Зате є веселі конкурси.
ракурсы. В Белгородской области 6 человек погибли и 33 пострадали при атаке дронов на 2 автомобиля. У Білгородській Народній Республіці невідомі дрони успішно атакували транспорт, на якому їхали іранські інструктори, залегендовані під працівників свинокомплексу. Загалом дрони для росіян зараз є чи не найбільшою проблемою. Дрони зупиняють російські штурми, і росіяни постійно вдосконалюються. Ставлять димові завіси, придумують усе нові і нові мангали, у тому числі на артилерію, і роблять отаких франкенштейнів. І ще, друзі, сьогодні день української піхоти. Піхота – це основа, база і фундамент українського війська. І щоб більше життів наших піхотинців було врятовано, і щоб більше росіян подохли, і ще кілька підрозділів отримали від вас загалом 450 нових FPV. Бажаємо всім міцного. Ми підрозділ «Роніни» 65-ї МБР. Хочемо подякувати спільноті Стерненка, кожному та кожній, хто вносить свої кошти на купівлю ось цих пташок, які вже гарно нищать на нашій ділянці фронту руню, а тепер будемо ще більше її нищити з такою кількістю наданих дронів. Слава Україні! Героям слава! Висловлюємо щиру вдячність спільноті Стерненка за надані FPV-дрони, які нам допоможуть робити ще більше гарної руні. Дякуємо! 59-та бригада дякує спільноті Сергія Стерненка та Сергію Стерненко за 200 наданих FPV-дронів «Мамонт». Ці дрони невдовзі будуть передані на бойові позиції та будуть ефективно знищувати росіян. Слава Україні! Ми бійці 425-го окремого штурмового батальйону «Скала». Цим відео хочу виразити подяку фонду спільноти Стерненка за надані нам FPV-дрони. Завдяки цим дронам ми будемо прикривати наших штурмовиків, знищувати особовий склад противника та наближати нашу неньку до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Загальна ситуація на фронті продовжує залишатися дуже важкою, але було б іще складніше, якби не ваша допомога. Тож не зупиняйтеся і продовжуйте підтримувати українське військо.